Те, що ми бачимо сьогодні, це є наслідки гріха. Тому що неправда, яку ми бачимо, є гріх. Ворожнеча, яку ми спостерігаємо в Донбасі, це є гріх. І тому нам треба подолати цей гріх. Ми за мир, але, як я сказав, нам не всякий мир потрібний, нам не потрібний мир в неволі. На Донбасі, в тих районах, які окуповані цими сепаратистами і терористами, богослужіння має право звершувати тільки духовенство Московського патріархату. А духовенство Київського патріархату, Греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви і протестантів не мають права. Їм так звана влада забороняє. Мало того, що вона забороняє, вона склала список священників наших, які підлягають арешту. В Криму подібна ситуація, але там наші храми звершуються богослужіння, але там підготовлюється закон для націоналізації храму, культових споруд. Це значить, що у нас відберуть храми і вони будуть власністю держави. А кому вони, ця кримська влада, передасть, ми не знаємо. Така ситуація на сьогоднішній день в Криму і в Донбасі.